15 новеньких швидких найближчими днями курсуватимуть у місті та області. Машини обладнані усім необхідним. У нас ніколи в класі А не було, скажімо, дихальний апарат, ніколи не було дефібрилятора, ніколи не було, ну, скажімо, відразу в базовій комплектації там дихальних речей, ті, які необхідні для надання невідкладної допомоги. Зараз ті машини цим укомплектовані. Якщо зрівняти те, що ми отримували в 2007 році і сьогодні, то це є небо і земля. Поки водії та лікарі бригади швидкої встигли лише оглянути передані автівки, та вже можуть оцінити їхні властивості. Це саме просте. Ну, головне, що дефібрилятор є, а далі смотреть, в принципі, основне. Мені страшно буде на вокзалах ходити, тому що чим більше обладнання, тим ти себе уверенніше чувствуєш. Автомобілі нові і більш комфортні, як для бригади скорой помощи, для водителя, так и для пациента, для человека, нуждающегося в помощи. Потому что эта машина мягче, комфортнее. Вона буде в будь-якому випадку краще, ніж будь-яка «Соболь», «Газель». Купити більше швидких цьогоріч, аніж планувалося, змогли завдяки проведеному тендеру, стверджує губернатор. В результаті не 20 автомобілів, а 22 автомобілі. Різниця суттєва, да, два автомобілі. І зекономили більше 2 мільйонів средств, які пішли на закупку обладнання для тих же автомобілів скорої допомоги. Ми отримали около 5 автомобілів реанімобілів. Фахівці стверджують, нові швидкі прослужать довше і дозволять бригадам хоч чиж доїжджати на виклики. Галина Михайлова, Вадим Макарюк, «Вісті».